Всіх вітаю на моєму каналі Світлани в гостях. Прийшла в гості до мене сусідка, моя улюблена сусідка. І хочемо з нею покупати картоплю. Сусідка, а ви знаєте, у мене ось тут була картопля посаджена 14 квітня Белла Роса. Я її накривала і плівкою, і агроволокном, і вона мені зовсім не дала врожаю. Ну, 2-3 бульби на корчі. А ось тут була посаджена 28 квітня картопля Рів'єра та Наталія. Хочу вам показати, яка вона гарна, та Рів'єра. Ага, то я подивлюсь. Вона просто як сонечко, така викопуєш, а вона чиста, жовта, а смачна. Я, мабуть, на слідуючий рік... Дасте мені трішечки? Звичайно, дам. Зараз ми її викопаємо. Я покуштую. Я її зварю, вас пригощу. Шкварочками засмач. Така куснятіна. Давайте лопату. Смакота. Давайте лопату. Я буду копати і вам покажу. Дивіться, оце ж тінь така. Я ж чого посадила тут білоросу? А для того, щоб тут поки вона виросте, якраз абрикоска зазеленіє. А щось білороси, ну взагалі не було. Вона ж також суперрання. Ну тінь, тінь. Можливо, через те, що тінь. Але ж тінь не було. До червня. Ну, а потім була тінь. Так. Але дивіться, Рів'єра також в тіні. І подивіться, який врожай. Тримайте мою мобілочку, а я буду вам копати. Пробувайте цей. Він маленький. Маленький, але... Ой, яка земля збита. Дощу не було. Зараз у нас 34 градуси. О. Оба. Дивіться, Рів'єра під кущем. Дивіться, яка гарна. Ось це, що я вам казала. Дивіться, вона як будто чиста. Бачите? Жовтенька така, бачу. Чистенька. Що картоплю не бачу. Ось вона, ось. Це там є картоплю, бачите? Дивіться, під курчем скільки. Оце другий курч. Дивіться, прямо ж як сонечко. І так само тіньочок, так само все. Ось. Зараз накопаємо, і я вам покажу, яка вона смачна. Я її для вас зварю. Угу. Зараз гості підемо до мене в хату. О, дивіться, другий куст. Ой, підкопки. Бачите? Ну, так, цю вже я покопала. Давайте я вам ще покажу кущик. А це о. Давайте розложить один. Ось це розложить. Ось це зараз копане. Мабуть, тут. Давайте я вам покажу. Ось дивіться. Так, ось дивіться, яка вона. Ух ти. О, ух ти. Дивіться, яка. Це Рів'єра, мабуть. Це Рів'єра, не Наталія. Да? Так. Сюди кладіть. Так, дивіться, скільки їх тут під курчем. А яка смачна. Я на слідуючий рік. Вона не вибаглива. Так. Це в мене росте. Що це такий кустик? Як тобі називається той кустик? Так, ну пішли. Я вам ще покажу. Оце зараз беремо і понесемо варити. Давай. А тут в мене сорт княгиня. Це такий сорт, який виведений з хрещуванням білороси і слов'янки. От подивіться, який він гарний. Я вам зараз покажу висоту. Видите, яка висота? Мощні кустики. Так, трішки його поїло жуками, але нічого. Давайте її копанемо. Де? Копанемо, ну, щоб не знаю, яка вона ще її не копала. Ось тут її трішки вже жук поїв. Давайте оцей корчик. Тримайте мобілку. Тримайте. Я не знаю, чи вона смачна, тому що слов'янка не дуже смачна, але вона велика і врожайна, а білороса смачна. Дивимося, що там не з урожаєм. Ну, ще й рости, бо вона пізня. Ух ти, гляньте, скільки її. Але вона ще, бачите, ще маленька. Вона схожа на слов'янку, більш на схожа, ніж на білоросу. Ось такий кустик. Ну, копанули. Як вам? Правда врожайний? Mm-hmm. Як ні? Бо це пізній сорт. Тобто не пізній, це сорт такий. Ну, ось такий.
Дивіться, скільки мало бути. Бачите, це ми зарано і попонули. О. Угу. Так, ну добре. Попробували, я вам показала. Побачимо ще восени, десь в кінці серпня. Пішли, ще в мене є такий, дайте сюди мобілку. Ще в мене є така картопля, вона кожен рік низенька. Кожен рік її дуже люблять жуки. Не знаю, що це означає. Але люблять. О, дивіться. А ну, дайте по морді оцим жукам. Дайте. Так, так. Нема чого їсти картоплю. Занадто дорога вона. У вирощуванні. Ось, дивіться. Ось оця картопля кожен рік низька і кожен рік отак завчасно вона підсихає. Може не завчасно, може і так і треба. Тримайте мобілку, будемо купати. Ось цей корчик. Зараз глянемо, що це за картопля. Я не знаю, що це за сорт, але кожен рік одна і та сама. Так, ух ти, яка гарна картопля. Подивіться, цікаво, що ж це за сорт такий. Подивіться, скільки її підкорчено. Так, а я не знала, що вона така. Ніколи не купала, просто дивлюсь на неї, що вона засихає, та й все. Ох ти, гарна, гарна картопля. Ну що, на вечерю набрала, зараз підемо, буду вам дегустацію проводити. Рів'єри. Тому що це я не знаю, що за сорт, цікаво, яка рів'єра. Ну все, пішли варити картоплю. Сусідка, навіть сюди, йдіть, я вам щось покажу. Що там? Дивіться, в мене ще є така картопля, я її експеримент з нею роблю, експериментально. Я її купила в Закарпаття в жіночки. 5 штук, 100 гривень коштує. Це Сарпо Міра і Уно Сарпо. Оце Уно Сарпо. Казала жіночка, що це ранні сорти. Ну, я щось сумніваюся, що це ранні, наче не цвіте. Але гарний. Гарний, мав бути під 2 метри, це якийсь мексиканський сорт. Щось не похоже на 2 метри, да. Бо 50 сантиметрів було. Ну, не знаю. Але подивіться, що буде по урожайності. А тепер пішла я вам покажу Сарпо Міра. Це взагалі має бути дуже врожайне і не боїться фітовтори. Ну, це то явно не боїться, тому що дивіться, яке зелене гарне листочко в ньому. Що, жуки його не жруть? Жуки, може, і не їдять, я щось не бачила. Ось. Сусідко, дивіться, а це Сарпо Міра. Так? Оце ж має бути індетермінантний сорт картоплі. Не боїться фітовтори. Ну, жуків вона боїться, тому що жуки були, і я їх змітала. А ви не замітили, що різні кольори? Ця темно-зелена, а та світліша? Ну, щось так. Можливо, доброго якогось не вистачає. Але має бути 2 метри. Але де тих 2 метри? І також 5 картоплів. До вересня коштує місяця? 100 гривень. До вересня місяця? У Ужгороді, де жіночка продавала, я купила по інтернету. По пошті прислали. І ось так потрібно обкладати ось таким гарячою мочою. Ось такі мішки целофанові. Я збираю травичку, яка коситься, і обкладаю ось так. От сюди підкладаю. Ну, для добрива, для того, щоб фітовтори її не їла. Але качана не боїться фітовтори. Ну, подивлюся, що це буде таке чудо. Тут 5 картоплин. Цікаво, який врожай вона дасть. Підливаю не через день, тому що у нас зараз жара 34 градуси на даний момент. Це пізній сорт. Що буде, я вам покажу. І вам, сусідко, також покажу. Добре. Пішли дегустувати картоплю Рів'єра.